feeling is so. Я почув мелодію в голові. Готова пісня, усі ноти перед очима, тільки й зіграй. It's a little bit funny, this feeling inside. Як ти кажеш, тебе звати? Моє ім'я... Реджі! Реджинальд Дуайт. Реджинальд? Та це ж мого діда так звало. Як товстому хлопцю ні звідки стати співаком? Убий у собі невдаху, яким народився, і стань тим, ким хочеш бути. Я хочу взяти псевдонім Елтон. Це моє ім'я. Так, я знаю. Ти будеш мегапопулярним артистом в Америці, якщо схочеш. Час показати зухвальство. Купи собі щось ефектне. Хіба у такому грають на піаніно? Покажи їм, хто ти. Тільки не вбий себе наркотою. І як воно бути зіркою? Це не триватиме довго. Тоді ловімо кайф зараз. Якщо випливе, що ми коханці, усьому кінець. Я сподіваюся, ти знаєш, що все життя будеш самотнім. А ти не хочеш просто співати без цього дикого випендрюшу. Люди купують квитки не на Реджа Двайта, вони вимагають Елтона Джона! Вибач, та нічого. Тебе хоч трохи цікавить, як мені важко? Ні, я стрихтиму свої 20% ще довго після того, як ти себе вб'єш. Краще б я став сірим простаком. Ти ніколи не був простаком. Такий був сором'язливий хлопчик. І глянь, який ти став.